это конкретная угроза, смертельная угроза для нашей валюты и для нашей экономики. Не долучайтеся до процесу збагачення країни-агресора. Ви можете просто відмовитися від будь-яких фінансових послуг цих банків, не брати там кредити, не розміщувати депозити, не відкривати рахунки, не користуватися платіжними картками платіжних систем російських банків. Це все, це дуже невелика частина того, що може зробити кожний громадянин. Тим грошам, яким там крутяться. Вони, звичайно, мають авторитет, вони мають гроші. І в першу чергу, це підприємство «Рошен», Липецька фабрика. Тобто сказати, що ми в чому-то тут заінтересовані, ні. Ми тут зібрались ребята, які воювали. Вони знають, що таке війна. Не об'явлена війна, але війна-то є. Ребята-то гибнут, да? Спасибо всем, кто пришел сегодня на акцию.